Слухай, ти сказав про командирів, я хотів би до цього трішки повернутися. Тобто ти фактично ж Київ, Запорізька область, Донецька, Луганська, Харківська область. Тобто ти, напевно, що зустрічався з багатьма командирами, бачив якби стиль роботи. Багато ж скарг є на командирів. Як ти оцінюєш? Я просто не хотів би сепарувати з одного боку, типу, що там треба розбиратися в кожному випадку скарги. Але ти ж бачив це все. Як ти оцінюєш рівень нашого командування? Чи це все адекватні командири, чи не всі? Ну, дивись, дивлячись, яких командирів, ну, тобто брати мати на увазі, якщо казати про наших командирів, тобто, наприклад, починаючи там з командира взводу, командир роти, командир батальйону, тобто, і цікаво те, що коли ми, наприклад, там кілька разів ставили питання, а як ставитись, наприклад, там до самого Зеленського або до Залужного, я скажу, що я жодного разу не чув жодної критики стосовно Зеленського і Залужного. Ну, Зеленського як головнокомандуючого і Залужного, власне, як господи, ну теж головнокомандуючого, то верховний головнокомандуючий, да. Тобто, якась така, знаєш, тобто, мабуть, це якась військова етика, що ми ніколи не критикуємо верховних. Тобто, ну і по суті, ну не було за що їх критикувати. Тобто, якщо там були якісь проблеми, лажі, і то я підозрюю, що це або середня ланка, або нижня ланка. Якщо казати про, ну дійсно, дуже сильно залежить від авторитету командира. Тобто, якщо командир зі своїм підрозділом, ну умовно, я знаю, наприклад, там підрозділи, у яких був час підготуватися, там можна було цілими днями займатися тактикою, вогневою підготовкою, розповідати їм інженерку. От вони займалися невідомо чим. Книжки читали, фільми дивилися. Ну, і, на жаль, були і випадки, коли там випивали, наприклад, люди. Або там, умовно, в СЗЧ ходили. Але, на щастя, таких небагато. Ну, є. Є. І потім їх виводять напередок, і, відповідно, люди не обстріляні, не знають, що робити, не знають, що таке лопатка, не знають, як копати окопи, не знають, ну, тобто, взаємодії немає між собою, і, ну, таке теж було. І зазвичай саме вони і скаржаться публічно. Звичайно. Тобто, наприклад, я не пам'ятаю, щоб у нас хтось там скаржився на наших командирів серед наших. Угу. Тобто, знаєш, якщо я б говорив, просто ми викликали командира, наприклад, да, якщо б там якісь були навіть ті скарги, то ми просто казали, командир, там, ми вважаємо, що те-те-те-те. Відбувалася нормальна дискусія, він казав там, або я не прав, або ви не прав, або давайте виправляти разом ситуацію. І це нормально, коли типу, є проблема і про це проговорюється. А коли командир просто йшле, ну, як тому, що він командир, да, йшле просто, типу, іди нафіг, і я нічого не вирішувати не буду, вирішую сам свою проблему, ну, умовно, да, треба виїжджати, наприклад, завтра на бойове завдання. І там викликається командир взводу, і командир батальйону каже, або командир роти каже, так, треба виїжджати, значить, два екіпажі, ставити ПТУР. А командир взводу каже, у мене немає пального. Ну реально немає пального, дізеля немає. Каже, це твої проблеми, заправляйся. Ну і як ставитися до цього командира, який не хоче вирішувати твої проблеми. Тобто, який має думати про весь особовий склад, свій, це його люди. А йому по барабану, він каже, чуваки, ну це ваші проблеми. Як ти відчуваєш, армія якби намагається вичавити цих людей? Замінити їх. Потому что многие жалуются, что вот последние месяцы там больше совковщины опять стало, как бы, да, повертается. Є совковщина. От, на жаль, причому ми якось так спостерігали, чим далі від фронту, тим більше совковщина. Ну, тобто, коли, наприклад, я заходив в штаби там деяких батальйонів, то там сидять такі чуваки і кажуть, ну що так, пиши рапорт. Я кажу, а як його писати? Я ж не знаю, жодного разу рапорти не писав. І, типу, трьохетажний мат, ти що, не знаєш, як рапорт писати? Альо, воєнний. Ну, і реально, я не знаю. Я в армії не був там срочно. Я от потрапив 24-го. Розкажіть мені, як писати рапорт. Ні. І ну, от Савковщина, слава Богу, що немає зараз оцих, як я ще там пам'ятаю, там 90-ті, наприклад, да, коли там треба там обов'язково честь віддавати старшим. От зараз, причому на фронті це взагалі там хто перед тобою, там я сержант міг ручкатися з там з полковниками, підполковниками, майорами, офіцерами, нормальне спілкування.
І це так, такі абсолютно дружні стосунки. Чим далі від фронту, на жаль, тим якось це стирається і повертається ця Савковщина. Дуже багато бюрократії, на жаль. І я іноді думаю, чому це ще не можна було перевести, ну, умовно, ладно, я не знаю, як це зробити, але в цифровий формат. Діджиталізація. Тому що оці папірці, рапорти, атестати, продовольчі, там, це все ходять, вони втрачаються. Там людини немає в БР-ки, потім людина з'являється. Ну, і там, і насправді цих проблем дуже багато. Я сподіваюся, що після, ну, тобто, нібито, да, ми маємо все це вирішити. Я вже не кажу, коли ми стикнулися з проблемою, наприклад, там, ну, це вже пізніше було, там, з проблемою пресофіцерів. А на кожному, якщо не подивитися, на кожній ланці, там, забезпечення продовольством, забезпечення формою, забезпечення БК. От якщо реально, якщо командир не приходить там до свого командира в вищу, наприклад, там, або командир батальйону приходить в штаб і отак от робить, мені реально з кров'ю вибивали БК для підрозділу. Ну, тобто, і просто не давали, немає, там, не підвезли. Але якщо командир от такий приходить і каже, мені потрібна БК, я не хочу пацанів голих босів відпускати, тоді там він знаходив, можливо, міняв. Але от реально, якщо командир хоче зберегти свій особовий склад, він знайде через волонтерів там і машини, через командирів БК, озброєння. Вони будуть вдягнуті, вони будуть нагодовані, вони будуть вмотивовані. І він кожен день, замість того, що, наприклад, там з ними, ну, пардоньте, там дивитися якісь фільми, вони сядуть і ще раз подивляться, там займуться тактичною медициною. Тому що це дуже важливо, це до м'язової пам'яті потрібно знати, як накладати собі турнікет, да. І ніколи особовий склад, ну, тобто, вони, він їм таким чином це подасть, що це їм потрібно, а це не від того, що він вимагає від них. Типу, тому що це армія. Це насправді їм потрібно. От для мене... Органічна дисципліна. Так, да, да, тому що це реально потрібно самим військовослужбовцям, там, солдатам, які... І це от взаємопоміч, коли там приходять молоді, їх старші не вмикають там дідівщину, дідів, і кажуть, о, салага прийшов, а навпаки вони там, чи допомогти, там, да, намагаються їм щось розказати, як поводити, там, під час бойових дій, під час обстрілів, один за одного стежать, слідкують, щоб там, не дай Боже, не потрапити, або там панічного стану не було у людини, тому що там перший обстріл. І це дуже важливо, і там, я не можу сказати, тому що мене в армії не було, я откасив в свій час. І я не знаю, ну, я розумію, що там, коли ми, наприклад, знімали сюжети про українську армію, навіть початок 2000-х, тобто це навіть до 2014 року, тобто армія була все одно радянського зразка.